Телекомпанія «Ільдана» продовжує роботу на інформаційному фронті. У студії Микола Дубовий. Мої шанування. У цьому випуску розкажемо про події Черкащини, які потрапили в поле зору наших кореспондентів за останній тиждень. 3 місяці волонтерської роботи у гуманітарному центрі міськради розповіли, як допомагають біженцям та захисникам. Шукають павучків. Містян закликають доєднуватись до плетіння захисних сіток. Понад 60 тисяч за картину. У художньому музеї відбувся благодійний аукціон на підтримку української армії. Крутий заміс на радість малечі. У Мельниках, що на Чигиринщині, влаштовують розваги для дітей-переселенців. Минуло 3 місяці, як почав діяти гуманітарний центр Черкаської міської ради. З першого дня роботи тут допомагають внутрішньо переміщеним особам та захисникам. Про масштаби роботи центру, його волонтерів, людські долі у нашому сюжеті. 3 місяці тому міський будинок культури імені Кулика змінив свій профіль і став гуманітарним центром Черкаської міської ради, великим логістичним центром і місцем прихистку для людей, котрі їдуть до Черкас із-під обстрілів. Гуманітарний центр – це велика система прийому товарів, його сортування, складські приміщення, логістична доставка, це виготовлення плетіння сіток і кікімар, це виготовлення енергетичних батончиків, це розмовний клуб, це дуже багато творчих і проєктної роботи, яка покликана на те, щоб люди, які приїжджають в наше місто, відчували нашу гостинність, наше добро, наш весь потенціал, який ми готові вкладати для того, щоб їм було зручно і комфортно в нашому місті. За 3 місяці гуманітарний центр прийняв майже 21 тисячу людей. Багато приїжджають із дітьми, дехто навіть без змінного одягу, у зовсім незнайоме місто. Тож усі черкаси об'єдналися, аби допомогти. В особливо напружені дні волонтерам доводилося працювати цілодобово, без перерви та вихідних. До нас приїжджало тоді по 600 осіб в день, і це було також, це було просто море людей, і ти також стоїш і розумієш, що тобі їх дуже якось багато. Я не знаю, що відбувалось у Львові, в Івано-Франковську і в інших областях, ті, які ближче до кордону і куди йде основний потік, ми можемо тільки здогадуватися. А ми тут в центральній Україні, можна так сказати, і в нас 600 цих осіб в день, і це було можна сказати, жах, але ти ж з розумінням це відносишся, але складно було дуже. Протягом 3 місяців роботи тут видали 100 тонн продуктів харчування усім, хто їх потребував, по 50 тисяч одиниць одягу, предметів гігієни та ліків, 450 транспортних засобів для дітей і осіб з інвалідністю. Саме болісне – це коли бачиш сім'ї з маленькими дітками. Не з такими, що вже ходять, щось розуміють, а саме з немовлятами, коли чуєш, як вони, якими дорогами, якими шляхами вони добираються до нас, скільки це жаху. І який біль відчувають батьки, і діти відчувають від батьків це так само. Хочеться кожну дитинку взяти на руки, до себе прижати. І вони всі, до речі, вони всі йдуть, вони тягнуться до людей так само, як тягнемось до них ми. І хочеться поділитися з ними своєю любов'ю, просто обійняти їх всіх разом із батьками. Гуманітарний центр допомагає і захисникам, які мужньо тримають оборону. За 3 місяці волонтери сплели майже 1150 квадратних метрів маскувальних сіток, 77 кікімор, передали на фронт 11 тисяч власноруч виготовлених енергетичних батончиків. Був випадок, це ми виготовили енергетичні батончики, напевно, до 2000. Коли ми так старалися, так всі так взялися дружно. Завдяки такої команди все в нас вийшло, все вдалося, дуже смачні вони в нас вийшли, і думаю, що хлопці це оцінили. До всього волонтери гуманітарного центру налагодили міжнародні зв'язки, тож завдяки допомозі від благодійних фондів та друзів з інших країн можуть закуповувати дефіцитні товари. Проводять акції для моральної та психологічної підтримки переселенців, а малюнки, створені дітьми в перші години перебування у Черкасах, об'єднали у спеціальну тематичну виставку «Війна очима дітей» і показують не тільки в Україні, а й на міжнародних локаціях. Загалом майже 150 волонтерів різного віку і професії працюють нині у гуманітарному центрі для перемоги України. Якщо є люди, які зараз стресують, які хвилюються, моя їм порада, друзі, не сидіть склавши руки. Ваша допомога, ваша позиція надзвичайно важлива, тому що ми повинні сьогодні всі розуміти, що від кожного з нас залежить перемога. Ми ті цеглинки, які
скажімо так, крок за кроком, подія за подією, ми наближаємо перемогу. Чи замислювались ви, наскільки важливі маскувальні сітки для наших військових? Здавалось би, що та сітка, проте комусь вона рятує життя. Із початком повномасштабного вторгнення попит на камуфляжне захисне покриття зріс у рази. Натомість охочих допомогти армії навпаки поменшало. Чому? Розкажуть наші кореспонденти. У другому корпусі ЧНУ черкаські павучки щодня плетуть маскувальні сітки. Умільці роблять їх у різних варіаціях, залежно від особливостей місцевості, де вони будуть використовуватися. Паняна каже, якщо у березні організація передала 300 сіток, то у травні буде не більше сотні. Все тому, що катастрофічно не вистачає людей. У залі стоять порожні станки. Три рази менше ми плетемо, чим ми плели. Ну, якщо подивитися в залі, ви бачите, скільки в нас зараз людей, можливо, там ще підійдуть. Ну, за цілий день хтось приходить, хтось уходить, але людей в нас дуже мало. Катастрофічно не вистачає. Тобто дуже просимо. Багато людей, можливо, вважають, що це зараз не їхня війна. Замовлень багато, а плести нікому. Серед майстрів більшість так званих старожилів. Пані Валентина плете маскувальні сітки з березня. Каже, робота не складна, головне – зрозуміти техніку. А волонтерить, бо хлопці на передовій потребують нашої допомоги. Тут було дуже багато роботи, дуже багато було вчителів, вихователів. А зараз, ви бачите, людей дуже мало, тому що всі вчителі, вихователі задіяні в себе на роботі. Тому ми дуже просимо всіх, приходьте до нас, допомагайте нашій армії. Не думайте, що це просто так. Їм треба наша допомога, вони нас захищають, а ми їм теж трішки, хоча б трішки, повинні допомогти. Ми своєю роботою хоч трішки допоможемо нашим військовим, ми їх захистимо. Ми коли їх плетемо, ми молимося за них, ми вкладаємо в кожну сіточку, в кожну стрічечку. За них переживаємо, молимося і молимо Бога, щоб вони залишилися живими, обов'язково живими, і щоб прийшла до нас ця довждана перемога. Знаєте, як їй хочеться. Прокидаєшся зранку і думаєш, Господи, дай нам перемогу, щоб у нас був мир в Україні. Ми цього достойні, правда? Пані Зоя у перерві між парами також приходить допомогти. Розповідає, плести сітки неважко, потрібна лише практика. Між парами, бо зараз у нас вже почалася сесія, трошки звільнився час і можу собі дозволити волонтерську діяльність. Ось, ну а раніше, звичайно, ну не так часто, як хотілося б. Ну, потрібно сказати, що на сьогоднішній день у кожного свій фронт. Мені здається, що кожний на сьогоднішній день українець, українка, які залишилися у нашій державі, мають працювати, мають підтримувати країну економічно, волонтерською діяльністю, ну, скажімо так, наближати нашу перемогу, як тільки, ну, хто може. Тут умільці плетуть і основу для сіток, але спеціальних ниток залишилося дуже мало. Павло Лавриненко – тренер із тріатлону. Перед заняттями чоловік приходить сюди, каже, тут є час скласти всі думки докупи та заспокоїтись. Вірить, комусь ця сітка врятує життя. Можна все передумати на самоті, спокійно. І я вважаю, що тут повноцінні думки, тому що руки роблять корисну справу. А я то знаю, що вона корисна. Чому? Тому що спілкувався з людьми, які забирають сітки, і кажуть, якщо б їх було більше, цих сіток, ми б рухалися швидше. Кажуть, що їх дуже багато рветься, горить, і це необхідність така неабияка для фронту. І це вже приємно. Зеленої тканини не вистачає, тому змушені фарбувати матеріали. У сусідній кімнаті жінки створюють маскувальні костюми. Пані Наталя сьогодні принесла матеріали. Каже, раніше сама плела кікімори, зараз за станом здоров'я не може. Що можу, чим можу допомогти? Якщо я раніше в'язала ці кікімори з дівчатами, і ми цим жили, ми цим дихали. Я бігла і до темна сиділа, і хлопці приходили, приїжджали з фронту і забирали прямо, як ми казали, гарячі, з-під рук ці кікімори. То зараз що я можу? Можу допомогти? Ріжу. Кожна кікімора має унікальний окрас. Десь це степ, а десь лісостеп. Усе залежить від місцевості. Майстрині вкладають у костюми лише найкращі побажання. Моляться за кожного захисника. У пані Лариси обидва сини зараз захищають Україну від російської навали. Один син у мене з березня 15-го року захищає Україну. Він пішов добровольцем, вивіз свою сім'ю зі сходу і пішов військомат. А другий долучився ось уже, коли почалася війна, 24 лютого.
Також добровольцем пішла. Яких ви виховали синів? Так, вони патріоти. Я пишаюся ними. І якщо наша кікімора, яку ми всі разом робимо, хоч кому-небудь спасе життя, ми будемо тільки раді з того. Якщо ви маєте вільну годинку, приходьте допомогти черкаським паучкам. Долучайтеся у будь-який зручний для вас час до 18:00. Це буде ваш посильний внесок у нашу перемогу. Люди, приходьте. Нам треба дуже допомагати ЗСУ, тому що це єдине, хто нам може допомогти зараз. Всі, не тільки нам, а й всі наші Україні. Так що, ну, благаю просто. Не сидіть вдома, а іменно приходьте сюди, допомагайте. Юлія Дзюбло, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана». Катання на конях може бути не лише розвагою чи спортом. Це ще й підтримка дітей з вадами здоров'я. Іпотерапія – метод лікування малечі за допомогою спілкування із цими благородними тваринами. Організація, де опікуються кіньми та проводять іпотерапію, є в Черкасах. Детальніше у сюжеті. Для чого вони сюди приходять? Для інтересу, там погратися з лошадьми, погладити, почистити, покататись. У цьому кінному клубі Юрій працює другий рік. Він тут за доглядальника та другого керівника. Каже, з початком війни відвідувачів не меншає. Приходиш, якусь вкусняшку їм даєш, там морковочку, яблучко чи картошки, ну без різниці, кусочок хліба, ну що таке сладкого. І вони ручні. Наскільки вони ручні, можна переконатись особисто. Реабілітаційний центр для дітей розташований поблизу будинку для людей з інвалідністю. Вкотре сюди прийшла й пані Оксана із сином. Через проблеми зі здоров'ям хлопець потребує іпотерапії. Результати такого оздоровлення помітні вже після перших занять. Він став трохи спокійніший і бажання велике. Як ми говорю, йдемо кататися, він да. Для таких діток це шикарна така ідея. Діткам допомагаю. Позитивні емоції і любов. До дітей, до цих тільки любов. Більше по-іншому, мабуть, не можна ставитися, показувати тільки свою любов і свій спокій. Спокій та любов – те, що потребують і самі ж тварини реабілітаційного центру. Через військові дії він став прихистком для 4 коней із Луганщини. Ще 2 відправили до Дніпра, розповідає помічниця іпотерапевта Олена. Жінка приїхала із Сєвєродонецька. Там лишалася разом з тваринами до останнього. Але коли ситуація загострилася, разом з колегами провела операцію з порятунку жеребців. Тепер вони в безпеці та допомагають відновлювати психологічний стан черкаській малечі. Суть роботи заключається в реабілітації, тобто у них встановлюється більш-менш зв'язок, контакт, улучшення їх психіки, також моторної функції, ну і, собственно, емоціональна сфера, діти починають більш спокійними бути. Я лично слышала це від батьків, які от буквально кілька занять. Діти приходять, наприклад, где-то буйные, где-то раздраженные. Уже 2-3-4 занятия, ну, они реально становятся спокойнее. Это помогает деткам, очень хорошо помогает. Она тоже хочет сниматься. Чего тільки одну знімають? Пані Марина, як ніхто, розуміє своїх вихованців, опікується жеребцями різних порід, серед яких українська верхова. Тварини поводяться спокійно та відповідально виконують свою місію, бо ж головне для роботи з дітками – безпека та індивідуальний підхід. Дивимося стосовно, яка особливість у дитинки. От, заняття ці до півгодини тривають, саме на коні. І поруч з конем ще додатковий час, там ще 15-20 хвилин, коли дитина спілкується з конем, ну, кормить коня, гладить коня. Працює команда на заняттях, є людина, яка тримає коня, водить, іпотерапевт і помічник іпотерапевта, які займаються конкретно дитиною. От, страхують і проводимо різні вправи. Навідуються сюди не лише діти з вадами здоров'я. Вхід вільний для всіх охочих. Відвідувачі, своєю чергою, можуть допомогти фінансово. Адже організація не комерційна. Частину коштів виділяють із місцевого бюджету, але цього замало. Тому кожен може зробити внесок у добру справу. Попри труднощі із забезпеченням, робота з кіньми для Марини – справа життя. Те, що люди приходять, приносять, може хтось якийсь благодійний внесок хоче внести, ми не відмовляємося, тому що
Що ти відволікаєшся? Тому що їх треба утримувати, а це, ну, дорого. Попри все, це чудова робота, це улюблена робота. От. Тому що дуже люблю коней, дуже люблю тварин. От. І я просто не уявляю своє життя без них. Вікторія Чорнобривець, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «Ільдана». В обласному художньому музеї провели благодійний аукціон. Виручені кошти спрямують на ремонт техніки та реабілітацію черкащанина, військовослужбовця десантно-штурмової бригади Антона Гладуна. Юлія Дзюбло розкаже докладніше. Майже 50 митців передали свої роботи для благодійного аукціону. Загалом тут представлено 66 робіт. Серед лотів – роботи Дмитра Бур'яна, Максима Сірого, Миколи Теліженка, Романа та Лесі Кравчуків. Зі слів організатора Романа Кравчука, співавтором ідеї аукціону став Дмитро Бур'ян, який захищає нашу країну від ворога. Дмитро Бур'ян, з яким ми зв'язались, він якраз, можна сказати, один із початківців, тому що я побачив, ми з ним знайомі, скульптор наш черкаський, він збирав кошти на своїй карточці для своєї частини. Я з ним поговорив, ми вирішили спробувати зробити аукціон. Зараз наша країна платить велику ціну за свою незалежність, і кожен щось для цього робить. Надіюсь, що ми своїми роботами допоможемо. Пані Лариса передала для торгів дві роботи. Каже, для такої справи не шкода. Це дуже гарна справа. Чим художник може допомогти в цей час? Тільки тим, що може надати на таку акцію свої роботи. Чи шкода було віддавати? Ні, не шкода. Для такої акції дійсно не шкода. Будь-яку, якби ще ці акції продовжувались, то будь-яку роботу свою не шкода. На благодійний аукціон запрошували громадських діячів, депутатів і підприємців. Серед присутніх – ректори черкаських університетів. Олег Григор розповідає, що без вагань прийняв запрошення. Є велика потреба допомогти людям, це безумовно так. Безперечно, є аукціон, а є просто волонтер. Навіть якщо нічого не придбаю, то я полежу в скриньку. Олександр Черевко прийшов не заради картин чи скульптур. З його слів, головна мета – благодійність. У всякому разі не тому, що мені потрібні якісь роботи, а тому, що дійсно це благодійний аукціон і треба допомогти нашим Збройним силам, нашим військовослужбовцям. Це, власне кажучи, те, чому я тут. Мені здається, місія кожного патріотично налаштованого громадянина України, який думав про перемогу над ворогом. Гроші приготувала, готова за деякі роботи позмагатись, каже Анастасія Чубіна. Черкаська міська рада всіляко підтримала, що стосується організації і проведення самого заходу. Гроші приготували, готові купувати картини, поповнювати скриньки і долучитися до такої гарної справи. Є декілька картин, які варті уваги. Будемо дивитися, як вони підуть. Запеклі торги точилися за роботу Петра Козіна. Початкова ставка у 10 тисяч піднялася у понад 6 разів. 47500. Ми продовжуємо далі. Потрошечку підбираємося до 50, друзі. Кінцева вартість картини – 66 тисяч гривень. Придбав її Юрій Ткаченко. Каже, не пошкодував грошей, бо картина сподобалася. Вона передає дух справжнього українського села – мирного, спокійного та живого. Мені вона по душі сподобалась, і тому я бився вже до кінця. У мене було вже все одно, я куплю цю картину. Тому і для мене ця картина має велике значення. Не тільки тут питання в картині, тут головне питання, що ці кошти підуть на реабілітацію, допомогу нашим військовим. Тому саме моя конкретна місія і моя присутність сьогодні саме з цим пов'язана. Загалом на благодійному заході зібрали 248 тисяч гривень. Проте це лише перший етап. Надалі аукціон проводитимуть онлайн. Ці твори будуть виставлені у нас на сайті і на Фейсбуці. Я думаю, що долучиться спілка художників. І потім ці роботи будуть продаватися, поки ми їх не продамо. Тобто всі твори будуть реалізовані і всі кошти будуть спрямовані на благодійність. Юлія Дзюбло, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Повернути радість дітям, які пережили жахіття війни і прагнуть на території зеленої садиби крутий заміс. У село Мельники на Чигиринщині привозять дітей-переселенців, які знайшли прихисток на Черкащині. Тут вони відпочивають на природі, беруть участь у різноманітних заходах та навчаються під час мистецьких майстер-класів. Владислав Бедренець продовжить. На місці проведення мистецького фестивалю «Крутий заміс» знову гамірно і весело. Тут лунає дитячий сміх і радісні вигуки, звучить музика. Завдяки небайдужим людям місце сили і відпочинку в холодному яру повертає відчуття щастя дітям, які з початком війни залишили свій дім. Ми тікали, тому що були великі бомбардування, авіація, бомби і так далі. І потім ми вже поїхали через Київ, через міст, якого вже нема, але вже скоро буде, через Снов. Ми тут уже відпочили від вибухів, тут уже краще, тут не бахкає нічого. Але щось трохи є, але не бахкає. Тут краще, тут друзі, тут весело. Тут краще, я думаю. У Мельники, де проходять заходи, приїжджають діти практично з усіх регіонів України, що були охоплені війною. Тут можна зустріти маленьких переселенців із окупованої Херсонщини, Донеччини та з багатьох інших міст, що стали гарячими точками на мапі країни. Для багатьох із них навіть наша черкаська природа є дивовижною і цілющою. Я була в підвалі, місяць провела, там не було ні світла, ні отоплення, нічого, тобто ми виживали. Те ж саме було, як і в Маріуполі, але чомусь про нас не казали практично місяць, і ми просто були без зв'язку, і про нас нічого не казали. Я зараз проживаю у Нечаївці, це Черкаська область. Це дуже класне місто, фантастичне, дуже добрі і дуже унікальні люди. Вони не такі, як у нас на сході. Також мова дуже фантастична, гарна. Як каже Тарас Шевченко, писав «Співуюча Соловіна». Під час відпочинку діти мають можливість не лише спілкуватися і насолоджуватися природою. Програма дуже насичена. Дорослі підготували безліч цікавих заходів, розваг та конкурсів. Багато з них оригінальні і незвичні. Випікаємо хлібчик в печі. Так? Ти місила хлібчик сьогодні? О, знайомимо діток із ремеслами, тобто вони могли долучитися самостійно до тіста, на капустяному листочку ми пекли хлібчик, потім ходили на гору до духа лісу, там у нас є цікаве місце сили, збирали лісові трави, кормили козеняток, потім хоровод водили навколо сонцезебра, тобто розважалися, відпочивали. Так? Крім розважальної, захід має і краєзнавчу мету. Діти дізнаються багато цікавого про край, у якому зараз проживають. Відвідують місця сили в Холодному Яру. Дорослі митці проводять для малечі майстер-класи, на яких діляться досвідом виготовлення традиційних виробів нашого краю. Діти вчаться виготовляти ляльки-мотанки, вироби з глини, печуть хліб та багато іншого. Багато діток, які засмучені, погляди у них злякані. І ось була запропонована поїздка в це прекрасне місце, місце сили в Холодний Яр. Ми з задоволенням відгукнулись, організували діток з мамами, і вони сьогодні приїхали. Вони, напевно, і не очікували, як тут буде цікаво. Минулого тижня «Крутий заміс» провів такий захід вже вчетверте. Лише цього разу він зібрав на своїй території понад 70 дітей. Надалі організатори планують збільшувати кількість благодійних заходів. Адже в області нині маленьких переселенців дуже багато. І повернути на обличчя посмішки хочеться всім. Зараз кожен вносить свою частинку у реабілітацію, у відродження, у захист держави. Да? От якраз наше підприємство «Товинових урожай», ми аграрне підприємство, ми на продовольчому фронті. І от якраз ініціатива, я казав ще раз, директора «Товинних урожай» Воскобойника Олександра Анатолійовича, щоб долучитися до такої програми. Старалися частинку негативу, яку отримали ці діти десь в певний час, щоб хоча б на певний час її витіснити і наповнити радістю. Відпочинок на природі завжди поліпшує апетит. Тож організатори подбали, щоб забезпечити дітей якісним і повноцінним харчуванням. Захід є абсолютно безкоштовним для дітей і батьків.
Фінансування бере на себе благодійний фонд МХП громаді за ініціативи очільника підприємства «Урожай» і депутата обласної ради Олександра Воскобойніка. Людям сьогодні потрібна допомога не тільки фінансово-матеріальному плані, а й допомога душевна. Душевно, духовно. Так як «Урожай» в тісній співпраці із нашим колегою Юрієм Михайловичем Романчою має певну локацію, на якій це можна було зробити, виникла така ідея. Чому б не попробувати дітей-переселенців разом із їхніми батьками, привезти туди і подивитись на їх реакцію. Тому що сьогодні в ліса йти не можна, до Дніпра йти не можна, а там це не просто ліс. Да, там немає Дніпра, але там є дуже багато різних локацій. Я вдячний всім, хто приїхав, хто відчув дух Холодного Яру. І я впевнений, що хоча б на один день, але ми змогли видірнути цих людей з тієї військової атмосфери. Діти – наше майбутнє. Значення цієї фрази стає особливо відчутним саме під час війни. Хочеться вірити, що світло радості, яке засяяло в очах цієї малечі у легендарному Холодному Яру, залишиться там назавжди. Владислав Бедренець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана». Такою командою «Ільдани» побачила інформаційну картину Черкащини надійного тилу України разом до перемоги.